Моя матір сказала, я не хочу мати таких дітей. Воно тягнулося як вічність. Знову і знову і знову. Це, можливо, останній раз, коли я їх бачу. Якщо ти гей, якщо ти народився в Україні і ти гей, ти дивишся на вулицю і ти бачиш, що на вулиці там жінки з чоловіками ходять за руку. Чоловіки з чоловіками не ходять за руку. Це видно, вони не цілуються, коли тільки нап'ються. Я зрозумів це з 6 років. Я знав, що я гей ще, можливо, навіть з 5 років. І я пам'ятаю, як я ходив до дитсадка, і я бачив, як люди ходять під руку. Я зрозумів тоді, що це не нормально, якщо тобі подобаються хлопці, якщо ти хлопець, тобі подобаються хлопці. І я зрозумів з самого початку, що я маю це приховувати. Я не маю просто можливості сказати своїм батькам, що який хлопець мені в дитсадку подобається і хто мені в школі подобається. Я це знав завжди. Я розповів моїм батькам, я жив зі своїм хлопцем на той час десь 7 років, і ми вирішили, що коли ми купимо квартиру, то ми остаточно зробимо камін-аут. Ми запросили наших батьків до Києва, і спочатку мій хлопець, його звати теж Діма, він зробив камін-аут своїм батькам, а потім я запросив своїх батьків і зробив камін-аут. Його камін-аут був добрий, тобто спочатку його матір трошки схвилювалася, трохи заплакала, а потім вона вже сказала, щоб він позвав мене. І так ми познайомилися. Я був дуже натхнений тим камін-аутом його, і я запросив своїх батьків, я їх запросив додому, і коли ми прийшли, то я зробив камін-аут. Точніше, камін-аут технічно відбувся по дорозі до квартири. Вони здогадалися, що щось відбувається, і спитались мене, чи знайшов я дівчину. І я їм сказав на зупинці публічного транспорту, що ні, і так, і ні, це взагалі-то хлопець. Було зразу видно, що сприйняли вони це дуже погано. І ми довго йшли до хати, до нашої квартири, і воно тягнулося як вічність. А коли ми прийшли вже додому, всі можливі упередження, які можна собі уявити щодо геїв, майже всі були мені розказані, і це було дуже-дуже неприємно, тому що ми жили на той час з Дімою вже 7 років. У нас були моногамні відношення, і ми завжди хотіли мати дітей. І тому навіть коли я їм це сказав, то моя матір відреагувала дуже негативно. Вона не сказала, що я не хочу, вона сказала так, я не хочу мати таких дітей, таких внуків. Я вважав, що моя матір сприйме мій камін-аут набагато легше, але виявилося, що все сталося не так, як гадалося. І мій батько сприйняв легше, ніж матір. Я намагався вмовити їх залишитися в квартирі, переспати з цією ідеєю, і щоб на наступний день уже трохи знявши пил, ми зможемо наладити з ними спілкування, але так не вийшло, на жаль.
І вони сказали, що вони хочуть поїхати додому прямо зараз. То я вийшов з ними, посадив їх на міський транспорт, і вони поїхали. Вони поїхали, і я пам'ятаю, як я стояв, і я розумів, що це, можливо, останній раз, коли я їх бачу. В результаті виявилося в те, що в мене був нервовий зрив, мене всього трусило, я не мог зупинитися, і потім в мене почались проблеми із серцем на нервовій почві. Потім, коли я з ними вже спілкувався, то я спілкувався з ними тільки з батьком, бо батько сприйняв легше. І я декілька разів його запитав, чи можу я приїхати на Новий рік, чи на якісь свята. На той момент він сказав, що це не дуже гарна ідея, і то я не приїхав. Я запропонував Дімі вийти за мене заміж ще, як тільки я зустрів його в самий перший день. Він подумав, що я був несерйозний, але я був дуже серйозний. І 10 років по тому, після того, як ми почали жити разом, ми зробили шлюб у Данії. І ми повернулися назад. Це трохи розбавило мій стан. На той момент це був дуже позитивний емоційний момент у нашому житті. Потім, десь рік, здається, по тому, після того, як ми зробили шлюб, то мій роботодавець запропонував мені поїхати в Америку. І я їм сказав, що взагалі-то я згодний, але я не один, і в мене є чоловік. І вони були дуже здивовані, бо вони не знали того. Але напевно, за що того, що вони мали офіс в Америці, і не тільки в Америці, вони дуже поставилися до цього неспокійно і сказали, що тоді ми зробимо візу для обох вас. І так і відбулося, і ми переїхали в Штати. Ми обидва айтішники, і ми хотіли поїхати в Америку, щоб досягнути успіху тут професійно, але то ніколи не була наша перша мета. Перша мета для нас була приїхати, змінити, як то кажуть, лайфстайл, щоб приїхати в місце, де ми можемо просто бути людьми, жити і завести дітей. Коли ми були в Україні, і там, коли ми, наприклад, з нашої квартири йшли на роботу чи назад, час від часу ми, коли спілкувалися з Дімою і з моїм чоловіком, то ми забувалися. І коли ми забувалися, ми могли почати розмовляти на якісь теми, з яких можна було зрозуміти, що ми геї. І я час від часу те розумів і дуже був схвильований, і постійно Дімі казав, що ми маємо перестати про те розмовляти так гучно. Коли ми приїхали сюди, в Штати, перше, що я почав робити, я почав брати Діму за руку. І тут ситуація повністю перевернулася, тому що він був якраз більш такий схвильований, йому було дуже незручно, і він це почував трохи незручно брати за руку, не кажучи вже про те, щоб поцілуватися на вулиці. Але з часом ми почали ходити під руку, за руку, і я почав ініціювати, щоб ми могли братись за руку і ходити по місту, і навіть цілуватись і в місті. І це був такий дуже
плавний і довгий процес. От в Україні це було б дуже велике якесь досягнення, це б було щось таке неймовірне. Тут це дуже все просто, і ніхто навіть не зверне на тебе увагу, що хтось цілується, не важно, це два хлопці, чи дві дівчини, чи це хлопець із дівчиною. От, на це дивляться дуже просто і спокійно, і люди взагалі не звертають увагу. І такі прояви, вони дозволяють тобі відчути себе свободною людиною і просто людиною. Бо в Україні якби одним людям щось дозволено, а іншим не дозволено. Бо це чомусь вважається неправильно. Я точно знаю, що я би зробив це знову. Я би знову зробив камін-аут. У кожного ситуація дуже різна. І не завжди в тому є сенс. Не завжди є сенс в тому, щоб витратити стільки нервів і стільки здоров'я. Але мені то було дуже важливо. Я не міг не зробити камін-аут. Я знав, що я хочу, що я це зроблю. Я знаю, що якщо б я знав, що відбудеться, я б зробив це знову. І знову, і знову, і знову.